Гра 13-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу проти Славутича для ФК Тернопіль видалася непростою. Втім, перемогу тернополян незаслуженою не назвеш. Муніципали створили більше моментів та надійніше зіграли у захисті. Підсумкові 2-1 залишили муніципалів Тернополя на третьому місці у турнірній таблиці, скоротивши відставання від першої позиції, де нині горностаївський Мир, на 2 очки. Славутич, який до цього поєдинку лідирував у другій лізі, опустився на друге місце, випереджаючи тернополян всього на 1 пункт. Перша і третя команда, однозначно, це ігра така, як можна сказати, як дербі. Ми не хотіли програти, хотіли десь залишитися у трійці лідерів. І сьогодні на установці на ігру було сказано одно. Тепер ми подивимося маленький екзамен, хто є хто. Як ми зможемо боротися за призові місця, яку завдання перед нами поставили. Якщо ми сьогодні, кажу, прийдемо удачно цю гру, навіть нічия, ми б були задоволені. Неабияк задоволеність тренера та команди помножила здобута перемога. Уже 7-ма поспіль на рідному стадіоні та на втіху своїм вболівальникам.